Цьогоріч за ініціативи начальника МВС України в Рівненській області Василя Лазутка подібна акція за участю міліціонерів відбулася вже втретє. Сьогодні в приміщенні Рівненської обласної станції переливання крові було багатолюдно. Та працівники медичного закладу тільки раді такому натовпу. Тут же знають, що співробітники міліції завжди готові прийти на допомогу тим, хто цього найбільше потребує. Ми вдячні всім донорам. І не так ми, як пацієнти, яким попадається наші препарати чи компоненти крові. Через те, що часто від того залежить навіть не тільки здоров'я, і життя декого із пацієнтів. Акцію якраз міліція проводить уже не в перший раз для онкохворих діток з онкогематології. І, звичайно, цим діткам дуже вони потребують наших компонентів. І зачасту батьки просто не в змозі знайти стільки донорів, щоб для лікування своєї дитини. Тому це дуже важливо. Пацієнти медзакладів постійно потребують крові. До того ж, є чимало захворювань, у лікуванні яких можуть допомогти лише її компоненти. Тому в обласному управлінні внутрішніх справ Рівненщини переконані – роблять добру справу. Це не робиться до якогось свята чи не приурочено до якоїсь події. Ми йдемо на зустріч тим людям, які потребують донорської крові. Цього дня понад 90 правоохоронців здали кров для потреб хворих людей. Кожен з них віддав майже по 450 мілілітрів. Скільки сьогодні здали крові співробітники ОВС Рівненщини, підрахувати неважко. А от спочатку проведення подібних акцій міліціонери Рівненщини поділилися 400 літрами життєдайної рідини, яка тепер стане у нагоді тим, хто цього справді потребує. Катерина Мункачі, випуск новин.